Колі, так? Ти пробувала? Ні. Хто тобі казав таке? Ніхто. А звідки ти таке знаєш? Просто так думаю. Просто так думаєш. Цигарки заспокоюють. Ще чому? Люди вживають алкоголь і палять цигарки. Що? Горе в сім'ї. Горе в сім'ї. Горе в сім'ї. Тобто в тебе горе, ти ввечері випив 100 грам горілки, зранку проснувся, нема горя. І голова не болить, так? Болить? А як то називають в народі? Похмілля. А ти звідки знаєш? Просто. Звідки знаю. Звідки знаєш? З телевізора. Телевізор. Телевізор постійно розповідає, не пийте, похмілля буде. Вони думають, що це круто. Думають, що це круто. А чому похмілля? Ви знаєте, чому взагалі болить голова?